кривдить. Божечко, я сьогодні була сама щаслива мати 27 років назад, а сьогодні я сама нещасна мати. Ми ждали папу, що папа прийде сказати, син народився, а папа прийшов, його проводить. Куди ми проводимо тебе з папою? Синочок, не забирайте! Синочок! Прости, синочок, прости! Народився Максим 28 листопада 1990 року в селі Давидівка Володарськ Волинського району в дружній сім'ї. Як і всі діти, ходив до школи, де навчався добре. Після школи Максим успішно закінчив Житомирський технікум МОД. У 2009 році Максима призвали до лав української армії. Службу проходив в місті Десна. Після армії служив за контрактом 30-ї механізованої бригади. У 2014 році Максим по зову серця пішов захищати рідну батьківщину, підписавши контракт з 95-ю аеромобільною бригадою і служив під Авдіївкою. Був нагороджений нагрудним значком за участь в антитерористичної операції генерал-полковником Полторак. Та ще мав багато подяк. В нерівному бою з ворогом під обстрілом позицій військ ВСУ, рятуючи пораненого побратима від ворожої кулі снайпера, героїчно загинув перепелиця Максим Олегович. Він мужньо захищав рідну країну і ніколи ні на що не жалівся. Тож хай Господь дасть усім вам силу перенести це велике горе. А світла пам'ять про дорогу вам людину назавжди залишиться у ваших серцях. Я дуже добре пам'ятаю той день, коли він прийшов, це було осінню, от, і одразу помітив, що хлопчина розумний. Мав свою власну думку, вмів її чітко висловити, був справжнім патріотом України. Закинув від кулі снайпера, був перед ним поранений хлопець, і він кинувся на допомогу, от, і також спіймав кулю. Хлопчина був розумний, дуже розумівся на снайперській справі, дуже влучно стріляв. Я кажу, був прикладом для багатьох, і не хочеться втрачати таких бойців, таких товаришів.